У ефірі новини «Єдині головне» – це канал «Ми України». І з вами Людмила Добровольська і Олег Панюта. Вечір добрий вам усім. І ось про що ми говоритимемо протягом наступної години. Історичний день для України. У Люксембурзі офіційно стартували переговори про вступ до Євросоюзу. Ми вибили це, переконали, зняли кожен із сумнівів, які були. Усе про них і навколо просто зараз. Чи дозвіл Заходу бити по території Росії дав передишку Харкову? Їх треба знімати. Ось герої. Якби не він, мене вже не було. Як місто оговтується від останньої ракетної атаки? Запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку після хвилі народного обурення інцидентом у Дніпрі. Що ви сповняєте? Чому нардеп ходить із воєнізованою охороною? На яких підставах проводить слідчі дії? У росіян істерика через удар атакамси по Севастополю. Росія погрожує Сполученим Штатам та Україні, що наслідки ударів не залишаться безкарними. А як коментують цю ситуацію в Америці? Сьогодні для України історичний день, і це без перебільшення. У Люксембурзі офіційно стартували переговори з Україною і Молдовою про вступ до Євросоюзу. Про їхній початок ще вранці повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тепер ЄС надасть Україні нові переговорні рамки реформ. Попередні ми вже виконали. Народи України та Молдови продемонстрували непохитну відданість приєднанню до Євросоюзу. Обидві країни почали масштабні реформи, однак на Україну та Молдову досі чекає суворий та вимогливий шлях. Він буде складним, але сповненим можливостей. Разом ми можемо подолати багато перешкод. Бажаємо вдалого початку переговорів. На важливості цієї події і для України, і для Європи наголосив Володимир Зеленський, а ще нагадав про той шлях, який ми до цього пройшли. Коли на п'ятий день повномасштабної війни ми разом підписали заявку на вступ в Євросоюз, багато хто казав, що це не більше, ніж мрія. Але ми реалізували цю мрію. Ми вибили це, переконали, зняли кожен із сумнівів, які були. Сьогодні перемовини стартують. Між цими кроками тисячі зустрічей, тисячі дзвінків, умови, які Україна повністю виконала, закони, які були прийняті та запрацювали. А найголовніше – це рішучість наших людей, нашого народу. Рішучість, яка спрацювала, яка не підвела Україну і всю Європу. Власне, процедура старту переговорів з Україною та Молдовою відбувалася у Люксембурзі. Тоді вирушила урядова делегація, очолювана віце-прем'єркою Ольгою Стефанішиною. Початок переговорів – це надважливий етап на шляху до ЄС, і він передбачає цілком конкретні кроки, які Київ, на думку урядовців, здатен завершити до 2030 року. Від імені бельгійського представництва в ЄС я хочу висловити свої сердечні привітання українському народу та її лідерам за досягнення цієї важливої віхи. Це свідчення незламного духу українців. Ваша відвага та відданість цінностям свободи та демократії є натхненням для нас. Сьогодні ми офіційно ухвалили рішення розпочати перемовини про членство. Ми підтверджуємо наші зобов'язання виконувати умови швидко, динамічно та комплексно. А оскільки триватиме процедура, не фіксує жоден нормативний документ. Але очевидно, що процес це тривалий. От приклад інших країн. Якщо взяти часовий проміжок від початку офіційних переговорів і до безпосереднього вступу, мінімальний термін становив майже 2 роки. За рік і 11 місяців впоралися Швеція, Фінляндія і Австрія. 2,5 роки минуло між стартом перемовин і вступом до ЄС у Данії, Ірландії і Великої Британії. Але більшість країн чекали від 4 до 7 років. Найдовше – хорвати – 7 років і 8 місяців. Ну і ще одне дуже важливе рішення. Сьогодні Європейський суд із прав людини публічно оголосив рішення по суті міждержавної справи «Україна проти Росії». Це стосується масових порушень Росією прав людини у тимчасово анексованому Криму. Саме ця справа стала першим позовом України проти РФ і
Європейський суд з прав людини сьогодні вказав, що Україна надала вичерпні докази, які демонструють масштабні і системні порушення прав і свобод. Ось неповний список: незаконні затримання і обшуки, примус до російського громадянства, переслідування політичних опонентів і за національною ознакою кримських татар. Подальшим кроком, як я вже згадував, буде направлена наша робота на винесення рішень по виплаті компенсації, визначенні суми збитків тим, хто постраждав внаслідок порушень цих прав. І, безумовно, Російська Федерація, поки там є влада Путіна, цього робити не буде. Але є два аспекти. Перше, ми, безумовно, спробуємо запровадити чи придумати механізм примусового виконання. З іншого боку, безумовно, ми розраховуємо, що колись в якомусь майбутньому Російська Федерація чи частина Російської Федерації будуть колись намагатись повернутися в європейську сім'ю. Безумовно, умовою такого повернення буде виплата репарацій, виконання усіх рішень міжнародних судів. Ну, а російських керманичей, і чинних, і колишніх уже зачекалася Гаага. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт екс-міністра оборони Росії Сергія Шойгу і начальника Генштабу Валерія Герасимова. І за ймовірні міжнародні злочини, вчинені в Україні із 10 жовтня 22 до 9 березня 23 року. Відтак, усі країни, що ратифікували Римський статут, МКС, а таких більше сотні, щойно Шойгу чи Герасимов опиняться на їхній території, мають їх арештувати. Ця норма вже діє і проти Путіна. Ордери на арешт його і уповноваженої у справах дітей Львової Білової МІКС видав ще торік за депортацію українських дітей. Ну і ще один суд, не такий історичний, але важливий. У Києві вручили підозру і просто зараз обирають запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку за інцидент у Дніпрі. Зараз на зв'язку із нашою студією з Печерського райсуду столиці наша Тетяна Демух. Тетяно, вітаємо. На якій стадії перебуває розгляд справи на цей момент? Ну і який шанс має обвинувачення таки добитися для Тищенка цілодобового домашнього арешту? Таню. Вітаю, колеги. Суд ще триває. Саме зараз суддя пішов до нарадчої кімнати. Проте зараз розповім вам про суть справи. Сьогодні Микола Тищенко явився до Печерського суду. Спочатку все затримувалося, бо запізнився він. Згодом була технічна перерва. Згодом чекали також і суддю. Потім була і повітряна тривога. Та все-таки згодом основна суть прокурори клопотали про цілодобовий домашній арешт і носіння електронного носія, а також прокурори згадали про телефон, який нібито зламав Микола Тищенко. Давайте почуємо пряму мову. І особа при мені, при понятих та кількох камерах оперативних здійснив знищення цих телефонів зухвало, грубо, причому були навіть ризики пошкодження майна, яке знаходилося поряд, та ушкодження здоров'я учасників даної процесуальної дії. Спочатку один свій мобільний телефон, потім інший. Після того, як він його декілька разів ударив, він його зламав майже навпіл, потім перекрутив ось таким чином і кинув спочатку на підлогу, потім поклав його на стіл. Сторона ж захисту все заперечувала, і ось коли настав час спічу Миколи Тищенка, він постійно відходив від теми, згадував ботоферми, ну і це пояснив своєю основною причиною візиту до Дніпра. Ну і також нарешті вже описав ситуацію, яка сталася з ним у Дніпрі. Давайте почуємо пряму мову. Молодий хлопець. Один йшов з коляскою, і вони зухвало мене почали ображати. Називати мене, слухай, ти голова, матеріться на мою адресу. Це вам смішно, зрозуміло. Вам смішно, що ж, смішно, всім смішно. Посміємось потім. Ось, я зреагував і зробив їм зауваження, і сказав, що хлопці, у вас дитинка, будь ласка, проходьте. Проходьте, тут йдуть слідчі дії, вам тут перебувати не треба. Вони як один по команді підняли телефони і почали мене знімати і знімати мою помічницю.
Ну і що додавав, якщо закриють нібито всі ботоферми, то готовий скласти свій депутатський мандат. А його адвокати казали, що такий запобіжний захід повністю обмежить роботу пана Миколи Тищенка як народного депутата. Ну і зараз все ще триває суд, будуть обирати запобіжний захід. Будемо слідкувати. Колеги, передаю вам слово. Таню, ми тобі вдячні. Тетяна Демох від Печерського рейсу до столиці, де обирають запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку. Ну і далі, власне, історія, через яку це все відбувається. Конфлікт нардепа із колишнім військовослужбовцем у Дніпрі став чи не найбільш обговорюваною подією тижня. Тож, Влад Паливода нагадає всі подробиці резонансної справи. Так народний депутат Микола Тищенко розбиває об стіл свій телефон під час обшуків, які в нього проводять детективи Державного бюро розслідувань. Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, я вас затримаю. В помешканні народного обранця правоохоронці знаходять пачки іноземної валюти і дорогий швейцарський годинник. Вартість такого в інтернет-магазинах близько 50 тисяч доларів, тобто 2 мільйони гривень. Зрештою, ДБР вручає Миколі Тищенку підозру. За матеріалами ДБР та за сприяння керівництва Нацполіції, генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Заява Державного бюро розслідувань. Цю резонансну історію, певно, знають усі. Та я нагадаю, минулого тижня Микола Тищенко у супроводі помічників воєнізованої охорони в балаклавах та правоохоронця приїхав у Дніпро боротися із ботофермами. Вітаю з міста Дніпро. Місто-герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства. Але так буде недовго. Далі сталася вулична суперечка. Колишній військовослужбовець підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов на псевдо «Син», який гуляв зі своєю дитиною, поцікавився, що роблять у центрі міста люди в камуфляжі зі зброєю без опізнавальних знаків. Після словесної перепалки Тищенко викликав представників ТЦК. Хлопці знаходиться на військовому обліку. Колишнього військовослужбовця скрутили, заламали серед білого дня і намагалися повести у невідомому напрямку. Що ви сповняєте? Повне відео цього інциденту у мережу виклав місцевий журналіст. Хвиля народного обурення була колосальною. Соцмережі буквально розривало від гніву. Чому нардеп ходить із воєнізованою охороною? На яких підставах проводить слідчі дії? І чому його люди дозволяють так поводитися із громадянами? На інцидент відреагував і голова Офісу президента Андрій Єрмак. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Андрій Єрмак, голова Офісу президента України. Сам Микола Тищенко наступні дні виправдовувався і контратакував. Мовляв, він прибув до шахрайського кол-центру, а Дмитро Павлов нібито перешкоджав роботі. Перешкоджання роботі правоохоронців та народних депутатів – це злочин. Заволодіння чужим майном – це злочин. А слісна непокора вимогам поліцейського та напад на слідчого при виконанні – особливо тяжкий злочин. До речі, про поліцейського. Ось ця людина в жилетці сітці, яка скручує колишнього військового. Це правоохоронець із Києва. Вже колишній. Його звільнили. На яких підставах він зі столиці поїхав із Тищенком у Дніпро – це питання. А от помічниця народного депутата, яка все фільмує на телефон – це Евеліна Андрієвська. І вона фігурує в базі «Миротворець» за заперечення російської агресії та участь у спробах легалізації окупації Криму. Тепер оцінку і їхній поведінці. Кінці і самого Тищенка, і його охоронців дадуть правоохоронці. Владислав Паливода, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». Ну а до схеми перетину державного кордону рекордною за кількістю групи ухилянтів на Одещині прямо причетний оперуповноважений одного із районних управлінь поліції області. Чоловіків, що прагнуть втекти до Придністров'я, він шукав у соцмережах, їх відвозили до кордону, ну і далі ухилянти тікали пішки. З кожного брали гроші, гарантії природньо ніяких не давали, але на заваді стали прикордонники ДБР і СБУ. Всіх ухилянтів вже доправили до ТЦК.
Працівники ДБР задокументували спробу переправлення через державний кордон близько 100 осіб. Зокрема, було зупинено 4 мікроавтобуси з 47 чоловіками. Інші 53 не встигли дістатися точки збору. За свої послуги ділки брали від 5 до 18,5 тисяч доларів США з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта. Тільки на цій партії ухилянтів ділки розраховували заробити близько 1 мільйона доларів США. Незаконно перетнути український кордон у напрямку ЄС, лісами і через Тису щодня намагаються десятки ухилянтів. За словами очільника МВС Ігоря Клименка, їх затримують не тільки на кордонах, але й на блокпостах, включно з тими, хто купив собі фальшиві документи. Далі розкажемо, що в Україні перестало бути доступним чоловікам, які не мають військового квитка. Ви не можете не тільки одружитися чи отримати водійське посвідчення, але й офіційно влаштуватися на роботу. Ну і цим перелік не обмежується. Що ще не можна зробити, не маючи військового документа? Які обмеження запроваджені вже, ну а на які чекати згодом, Влада Цимбаленко вже знає. Якщо ви чоловік призивного віку в Україні, то є документ, який нині не менш важливий за паспорт, а в деяких випадках і важливіший, і це військовий квиток. Якщо людина забула паспорт, у неї буде менше проблем, ніж вона забула військовий квиток. Без умови воєнного часу він завжди має бути при вас. А ще без військового квитка ви не зможете отримати низку послуг, яких саме ми зібрали всі відповіді. Та спершу про те, власне, які є різновиди військових документів. Їх декілька видів є, зокрема, це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Військовий квиток, як правило, видається особам, які проходять військову службу. Тимчасове посвідчення військовозобов'язаного видається особам, які або виключені з військового обліку, або мають право на відстрочку. І всі чоловіки призивного віку, а це від 18 до 60 років, повинні пред'являти цей документ за вимогою представника ТЦК або поліцейського. І не лише їм. Дедалі частіше військово-облікові документи проситимуть і представники державних установ. Це необхідно, щоб людина з'явилася на радарах держави, щоб вона розуміла, де людина перебуває, хто вона, що вона, які є засоби зв'язку. Це нормальний, правильний природний процес. І процес триває. Денис Малюська, міністр юстиції України. Тепер конкретніше. Ви хочете одружитися? Готуйте військовий квиток. Без нього ніяк. А ще без цього документа неможливо оформити паспорт або отримати водійські права, вступити до вишу або оформити інвалідність. До речі, ці правила не нові. Ще до набуття чинності закону про мобілізацію і навіть ще до повномасштабного вторгнення, коли громадянин звертається про такі послуги, держава могла вимагати військовий квиток. Вже, вибачте, 12 років є норма, відповідно до якої будь-який чоловік, якщо він звертається за отриманням адміністративних послуг, у нього мають право вимагати військово-обліковий документ. Працівники, які надають адмінпослуги, можливо, раніше до цього відносились спокійніше, а зараз мають повне право вимагати. І не лише в Україні. За кордоном низка адміноопцій без військового квитка теж недоступна. Без нього неможливо оформити консульські послуги або оформити паспорт. А от оформити посвідчення особи на повернення в Україну можна і без квитка. Натомість за кордон без нього шлях фактично закритий. Окрема історія – робота. Офіційне працевлаштування без військового квитка неможливе. Прийняття і на роботу, і на навчання можливо тільки не просто за наявності військово-облікового документу, а за наявності відмітки про взяття на військовий облік. Бо відповідальність за це несе безпосередньо роботодавець. Таке порушення, як прийняття на роботу без військово-облікового документу, будуть тягнути за собою для роботодавця накладання на нього штрафних санкцій. І в майбутньому кількість послуг, отримати які можна буде лише з військовим квитком, зростатиме.
Якщо мова йде про щось, що є задля гарного способу життя, для комфорту більшого і тільки стосується особистого військовозобов'язаного, скоріш за все, рано чи пізно держава почне вимагати військово-обліковий документ. Денис Малюська, міністр юстиції України. Тобто ні продати машину, ні купити квартиру. Утім, це не стосується критично важливих послуг. Тих, що пов'язані із дітьми, сім'єю або здоров'ям. У лікарнях військового квитка не вимагатимуть. Тому що по Конституції у нас захист там здоров'я людини є одна із норм, які гарантує держава. Тому обмежити при наданні медичної допомоги на наявності військового квитка – це вже буде пряме порушення норм Конституції. Нині альтернативою паперового військового квитка є QR-код із застосунку «Резерв Плюс». Аби отримати його, потрібно оновити дані у застосунку або у ТЦК чи ЦНАПі до 18 липня. Інакше – штраф. Влада Цимбаленко, Максим Хлопотов, «Ми Україна. Марафон». Єдині новини. Нагадаємо, триває збір на безпілотник «Магора» для Головного управління розвідки Міноборони. Він ініційований учасниками національного телемарафону та нашими колегами з інших медіа. Цей дрон здатен вести спостереження, пошуково-рятувальні роботи, патрулювати та охороняти морський флот. Ну а оператори «Магор» вже вразили і знищили понад 10 російських кораблів. QR-код збору ви бачите на екранах. Ми запрошуємо долучитися до важливої справи. Ну, а далі про ситуацію на фронті. На Донеччині ворог не полишає спроб наблизитися до Торецька. У Часовому Яруї у напрямку Турець-Горлівка ворог буквально пішов у лобові атаки. А от на Харківщині ЗСУ вдалося стабілізувати ситуацію. Детальніше про оперативну ситуацію на фронті Людмила Гаврилюк. Оцінкуй поки. Продивляйся, це ще щодо. Один за одним під канонади вибухів, ретельно перевіряючи кожну будівлю. Так бійці бригади «Людь» зачищають Вовчанськ. Місто зруйноване повністю. На цих кадрах видно, що залишили від нього росіяни. Утім, для ЗСУ важливо втримати Вовчанськ. І нашим воїнам вдалося стабілізувати ситуацію. Зараз ініціатива, кажуть військові, на боці української армії. На Харківському напрямку минулої доби було знищено «Панцир С-1». Це дуже дороговартісна зенітно-ракетний комплекс. Ми маємо якісь успіхи на цьому напрямку, але ситуація зберігається складною. Аби прорвати нашу лінію оборони і таки захопити Вовчанськ, росіяни стягують резерви. Противник нарощує активність артилерійських засобів. Противник заводить ще додаткові підрозділи морської піхоти. Це 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. Вони їх перекидають за 9 тисяч кілометрів. Важка ситуація і в Часовому Яру. Ворог тут пішов у лобові атаки. Тисне на наші позиції з півночі та півдня. В Часовому Яру він зумів все ж таки розпочати вуличні бої. Це у нас мікрорайон Новий, або ще канал. Саме тут ведуться вуличні бої. Однак він не має особливих досягнень в просуванні. На цьому напрямку окупанти посилили свої групування. Завезли нові підрозділи штурмовиків. Тож таки активно він залучає і механізовану складову. Постійно він застосовує керовані авіаційні бомби. Також є випадки, що він застосовує термобарічні боєприпаси. Активізувалися росіяни на турецькому напрямку. Намагаються вийти до траси на Горлівку. В самому Турецьку нема світла. Через щільні обстріли енергетики не можуть відновити живлення. А людей просять евакуюватися. А найгарячіше зараз на Покровському напрямку. Після невдалих штурмів біля селища Іванівське на Краматорському напрямку ворог перегруповується. Тиждень не бачили атак противника з використанням бронетехніки. Бачимо в основному пересування досить дрібних груп противника, які намагаються замінити свій особовий склад на позиціях. Зараз окупанти тиснуть по всій лінії фронту. Для атак застосовують усе наявне озброєння. Спочатку накривають позиції артилерією, мінометами і кабами, а вже потім заходять штурмовики. І попри все, наші бійці ціною власних життів утримують позиції. Людмила Гаврилюк, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». Вкотре гучно на Росії. Українська розвідка повідомила, що уражено склад боєприпасів у Воронізькій області. Загалом це площа понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Арсенал досі горить, вибухає. Вибухово було і на Білгородщині. На неспокійну ніч там скаржаться мешканці власне Білгорода і сумнозвісного Шебекіно. Туди прилетіли безпілотники.
Але ключові ворожі цілі останніми днями були вражені на території тимчасово окупованого Криму. Особливо дісталося Севастополю і околицях. У мережі є світлини та відеокадри, на яких видно, як рештки збитої ракети падають на узбережжя, примушуючи тікати з моря російських відпочивальників. Кремль в ударі по Севастополю звинувачує Сполучені Штати Америки. Напередодні американського посла у Москві пані Лін Трейсі викликали на розмову до російського МЗС і оголосили там демарш. Як реагує Вашингтон і як це може вплинути на поставки зброї Україні? Юрій Гула розкаже. Не минуло й години після атаки на Севастополь, як російська влада знаходить винуватих США та Україну. Мовляв, ракети «Атакамс» запустили українці, але саме Вашингтон наводив їх на Крим. За океаном на істерію у Кремлі не реагують, допоки американського посла не викликають на розмову до МЗС Росії, де оголошують демарш. Лін Трейсі у відповідь висловлює співчуття, а звинувачення відкидає, як і Пентагон. В оборонному відомстві США заявили, жодного стосунку до польотних завдань вони не мають. Україна ухвалює власні рішення щодо націлювання та проводить власні військові операції. Чарлі Діц, речник Пентагону. Хоча американську зброю і дозволили використовувати на ураження будь-яких російських сил, що атакують через кордон, утім видання The Washington Post пише, що обмеження у 100 кілометрів вглиб Росії негласно діє для ЗСУ. Це підтверджують удари за останні три тижні, відколи Вашингтон зняв заборону. Атак на Україну стало менше, але вражати ключові російські аеродроми, звідки злітає стратегічна авіація, і досі важко. Тому експерти прогнозують, що літній сезон цьогоріч буде найспекотнішим саме в Криму. І забезпечать його американські атакамси й українські морські дрони. Україна досягає успіху завдяки таким видам атак на більшій відстані за допомогою дронів та ракет. Це робить Кримський півострів фактично небезпечним місцем для російської окупації і, звичайно, непридатним місцем для базування російських військових. Чорноморському флоту важко діяти в Криму, і це уже велика перемога України. Куди не можуть прилетіти чи доплисти дрони, тепер долітають хаймарси. Перше цього тижня цей вид американського озброєння постукав до будівлі ФСБ у Курській області РФ. За даними РосЗМІ, дві ракети було збито, проте осколками частково зруйнували будівлю прикордонного управління ФСБ у Суджі. Росія погрожує Сполученим Штатам та Україні, що наслідки ударів не залишаться безкарними. Але подібні звинувачення Москви за океаном вважають нічим іншим, як спробою втримати Вашингтон від передачі зброї Україні. Утім, це геть не діє, і новий військовий транш для України на 150 мільйонів доларів. Тому доказ. Із Нью-Йорка Юрій Гула, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Із дозволом західних партнерів бити по території Росії, чи перевів дух хоч трошки Харків? Інтенсивність обстрілів знизилася, але не зникла, каже мер міста. Востаннє харків'ян обстріляли керованими авіабомбами в суботу. Терористи поцілили точнісінько у житловий квартал. Через аварійний обвал перекриттів в одному із будинків довелося евакуювати мешканців і завалити увесь під'їзд. Куди відселили людей і у якому стані постраждалі? Ірина Антонюк з місця. Пані Олена не може поворухнути своєю правою рукою, тягнеться за рюкзаком лівою. Сюди зайшов осколок, який врятував мої легені, і я його на пам'ять збережу. Оце б війшло в мені в легені. Олена ще на початку Великої війни втратила свою квартиру на Північній Салтівці і з мамою переїхала до Полтави. У Харків повернулася буквально на один день. У справах, коли виходила з тролейбусу, потрапила під авіаудар. Це мені скинули фото, яке зняли, коли я вийшла з тролейбуса, і в мене була розірвана судини. Ну, я не зрозуміла. Був вибух, болі не було. Одразу з руки хлистала кров. Я намагалася пальцем закрити, розуміючи, що я, якщо я цього не зроблю, то це буде в мене останній день мого життя. У цей момент неподалік проводили курси з тактичної медицини. Інструктори з учнями миттю побігли на місце удару рятувати людей. Вони встигли накласти Олені турнікет, доки жінка не стекла кров'ю, бо уламок
пробив артерію. Їх треба знімати. Ой, ось герої. Якби не він, мене вже не було би. Рятувальник Олени Олексій Масло це відео він записав того ж дня на місці удару. Вчіть такмет, бо добре, що в нас був медичний рюкзак. І ми надали допомогу. Одну жінку точно врятували. Лама сильна кровотеча. Авіабомба впала просто під вікнами квартири пані Жанни. Перші секунди з прильоту авіабомби я знімала, що зробилася нехороша ракета, бомба. Вона винесла повністю мені всі окна. Розгромила він почти всю квартиру. Тоді вдома пані Жанна була разом із мамою та котом Тьопою. Рудого заледве врятували із потрощеної квартири. У нього стрес, бо він був теж вдома. Мені допомогли МЧСники його знайти вдома. І благодаря їм він у нас живий. Зараз родина у міському гуртожитку. Вони чи не єдині, хто звернувся за такою допомогою. Більшість сусідів з аварійного під'їзду переїхали до родичів та знайомих. Тут все є. І ліжечко, і душ, і гаряча вода. У нас тут все є. Дуже комфортно, я дуже вдячна. У потрощеному ж будинку ті, хто можуть зайти до квартири вже другу добу, вигрібають сміття. 16 разів молпову. А сміття багато довелося винести звідси? Сміття багато довелося винести? 44 пакети. Пліч-опліч з мешканцями працюють ремонтники. На місці удару працюють усі комунальні служби. І навіть встигли вже залатати ту ділянку дороги, куди влучив снаряд. У мерії кажуть, зараз будинок обстежують фахівці, які будуть працювати над відновленням. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Окупанти вдарили по багатоповерхівці в Херсоні. Із контузіями і мінно-вибуховими травмами ушпиталили пенсіонера. На момент російської атаки він був у квартирі. Мешканці висотки кажуть, що чули щонайменше три вибухи. У квартирах повилітали вікна. Один снаряд упав біля дитячого майданчика. Вроді вистріла не було. Зразу прильот. У нас на балконі, а там ще кухні можете подивитися, дивіться. Одне ціленьке сталося. Вікна не відкриваються. Бачите, порубало дерево осколками. Там такий осколок отам лежить. І це ще не все. Далі розкажемо ось про що. Темна сторона світла. Працює світло. Ну все, що мені треба. Чому генератори і павербанки вибухають? Щоб не спалити ні себе, ні сусідів, як поводитися із енергоарсеналом? Розкажемо. Атака на український спорт. І як українські спортовці тримають цей удар? Взяли до рук зброю і пішли захищати нашу країну зі зброєю в руках на передову. Як 77-річний волонтер вже мало не всю Україну об'їхав? Про що мріє легендарний дядько Гриша, збираючи гроші для ЗСУ? Якщо 18 вам виповнилося цьогоріч, перевіряйте Дію. 908 гривень на придбання книг незабаром зможуть отримати усі 18-річні українці. Якщо з книжками ще не визначилися, зробіть це. Сьогодні презентували спортивну форму, в якій наші атлети виступатимуть на Олімпіаді у Франції. Новим спонсором став польський бренд, який надав нашим олімпійцям ці комплекти безкоштовно. Він постачатиме екіпірування для нашої національної збірної. Ну, а демонстрували форму, власне, ті, хто в ній змагатиметься. Тим часом Росія системно нищить цвіт нашого спорту. Від початку Великої війни загинули майже 500 українських спортсменів і тренерів. Нині понад 3000 тих, хто аплодували кому країни і стадіони, вони взяли до рук зброю, щоб захистити свою землю. Наші спортсмени і зараз боронять честь України на міжнародних аренах, доводячи московитів до сказу. Де вони тренуються? Про атаку на спорт і те, як українські спортовці тримають цей удар, Олена Чернякова.
Вони змінили спортивну форму на військовий однострій. 3000 наших спортсменів. Взяли до рук зброю і пішли захищати нашу країну зі зброєю в руках на передову. У той час, як ворог руйнує стадіони та олімпійські бази, 518 об'єктів, всі мрії наших дітей. І нашу спортивну гордість. Росіяни убили 479 спортсменів. Росія сьогодні вбиває все те, що робить нас українцями. Степан Шубенко – воротар юнацької команди краматорського «Авангарда». Його катували і вбили пострілом у голову бойовики так званої ДНР ще у 14-му. Хлопцю було лише 16. Убивці. Давно ідентифіковані, але не покарані. Вони засуджені, на жаль, заочно нашим судом до пожиттєвого терміну. На даний час ці двоє з цих осіб перебувають в Російській Федерації, один в окупованому Криму. Справа Степана Чубенка така перша, але не остання, яку розслідують у прокуратурі. У списку жертв і 4 спортсмени, які загинули від ракетного удару по висотці у Дніпрі у січні 23-го. Восьмеро спортсменів, яких замордували і розстріляли на Київщині. І 11-річна Катерина Дяченко. Зовсім юна гімнастка, яку знайшли під завалами її будинку у Маріуполі. Ми маємо вже 50 жертв серед наших спортсменів і розслідуємо 25 кримінальних проваджень. Спортсмени від досвідчених тренерів до дітей, які тільки лише починали своє спортивне життя. На вході Міністерства молоді та спорту – меморіал із прізвищами тих, хто більше не зійдуть на п'єдестал. Це ті, хто загинули у війську. Зовсім юні за рідний Харків поліг біатлоніст Євген Малишев. Йому було лише 20. Поруч Дмитро Судорук, Максим Галінічев і важкоатлет, чемпіон Європи та рекордсмен України Олександр Полишенко. Йому було всього лише 30 років для важкої атлетки. Це взагалі не вік. Фактично, він з тих, хто, якби не ця війна, можливо, зараз готувався до участі в Олімпійських іграх. Тепер наші спортсмени до Олімпіади готуються здебільшого за межами України. Це і безпечно, а інколи безальтернативно. Адже ворог розбив 5 сотень спортивних шкіл та 15 олімпійських баз. Та попри все, ліцензію на Олімпійські ігри вже отримав 101 наш спортсмен. 20 футболістів ще очікують на свою. Рішення про те, що на Олімпіаду ми таки їдемо, далося важко і не за один день. Я сам особисто дуже вагався, я не розумів, як йде війна, не можна це все робити. Так? Але потім зрозумів, найкраще, найбільше, що вони можуть зараз зробити, це підняти наш прапор і щоб наш гімн пролунав. Головне, аби поруч не майорів російський. Тож довелося піти на ультиматум, заявити на міжнародній арені, якщо поїдуть росіяни і білоруси, не буде нас і ще 40 країн, які підписали звернення до МОКу. У результаті у Парижі ми не побачимо ані триколору, ані білоруського прапора. Участь їхніх спортсменів можлива лише під нейтральним стягом і в обмеженій кількості. У них є 24 так звані квотні місця, які вони можуть заповнити з тих атлетів, які там теж можуть пройти, який Міжнародний олімпійський комітет. Для порівняння, на минулій Олімпіаді росіян було майже 300. Тепер, аби потрапити на змагання, білоруські та російські спортсмени повинні не підтримувати агресію та не служити в армії. До церемонії відкриття їх не допустять. А представників їхніх урядів чи журналістів не акредитують. У разі перемоги таких олімпійців піднімуть біло-зелений прапор і звучатиме спеціально написаний гімн. Сьогодні вже визначені певні такі атлети. Кілька з них вже відмовилися їхати, тому що все ж таки ті умови, які висунув Міжнародний олімпійський комітет, ті критерії, вони є доволі принизливими. Там теж триває суперечка, чи їхати, чи це є зрадою державних інтересів. Бо спорт для Росії – це арена пропаганди. У 20-му більшість олімпійських медалістів з федерації були членами клубу російської армії. І головна задача зараз – не допустити їх знову. Приміром, дзюдоїстів – це їх федерацію ще не так давно очолював ніхто інший, як Путін.
Міжнародний олімпійський комітет надані докази врахував. І це вже українська перемога. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна Марафон. Єдині новини. Ну і ми знов нагадуємо, триває збір на безпілотник «Магура» для головного управління розвідки Міноборони, ініційований учасниками національного телемарафону та іншими медіа. «Магура» – це наш український дрон, який спостерігає, розшукує, рятує і охороняє морський флот. Тільки за рік оператори «Магур» вразили і знищили більше десятка російських кораблів та інших морських транспортів. QR-код збору на ваших екранах протягом усього випуску новин. Донатьте просто зараз. Якщо задонатили вже, зробіть це ще раз. Наближаємо перемогу разом. Ну і зараз до іншої дуже важливої теми, бо в Україні разом із вимкненнями світла почастішили випадки, коли павербанки та генератори вибухають. Наша знімальна група вирушила у спільний рейд із рятувальниками. Правила безпеки – це те, що не зле буде нагадати ще і ще раз. Дивімося. Тестируємо велогенератор. Я думаю, так можна часик покрутити і зарядити собі мобільний телефон. Зараз я заряджаю 12-вольтову батарею. У соцмережах винахідливі одесити діляться своїми лайфхаками, як виживати без світла. Получаємо 13,5 до 14,5 вольт. Щоправда, використовувати такі батареї варто з обережністю, особливо влітку. Нещодавно в одній з квартир вибухнув павербанк. Господарі були вдома та вчасно самотужки загасили пожежу. Однак для Одеси такі ситуації не в новинку. У нас були випадки, коли через саме вибух павербанків вигорали цілі квартири, тому що це спричиняло пожежу, звичайно, і тоді вже рятувальники працювали. Світло з'являється, зникає, це є перепад напруги, від чого може статися коротке замкнення. Працює ноутбук, працює світло, ну все, що мені треба. Черкаси щодня знеструмлюють по 6-8 годин на добу. Щоб не сидіти без світла, містянин Сергій придбав кілька потужних ліхтарів та цілий комплект зарядних пристроїв. Декілька повербанків, отакі невеликі, це на 20 тисяч, і один такий прям потужний. Маю кабелі-тригери для живлення там роутерів чи там медіаконвертерів, щоб був інтернет постійно. Недорогу зарядну станцію. Її вистачає, в принципі, більше, ніж на добу. Купує лише сертифіковані прилади в офіційних магазинах і слідкує за тим, щоб все було справним. Якщо б якусь там переноску, подовжувач, то щоб з якого там проводи не стирчать. Дивлюсь, да, що нічого не пахне там горілим, там нічого не тріснуте. Найчастіше коротке замикання і, відповідно, пожежа трапляються, коли світло нарешті вмикають, кажуть рятувальники. Тож дають поради, як цього уникнути. Виключити, наприклад, переноску, в яку включений телевізор, або виключити пральну машинку з розетки, мікрохвильовку, чайник, якомога більше розвантажити мережу, щоб не було сильних скачків. Ще одна причина пожеж – неправильна експлуатація генераторів. Тож ідемо перевіряти разом з рятувальниками, як їх використовують в магазинах, кав'ярнях та інших закладах. Найпоширеніша помилка, кажуть, відстань від генератора до вікон та дверей менше 6 метрів. Там є пластмаса, яка може загорітися. Також вже наголошували, що він же ж виділяє чорний газ, який може потрапити до будівлі, і люди можуть отруїтися. Тож радять встановлювати їх таки подалі від будівель, не перенавантажувати і не доливати пальне, поки генератор не охолонув. Ольга Косенко, Олег Клименко, Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Без світла сьогодні будемо довше. Через наслідки 8 ворожих атак на українську генерацію «Укренерго» запроваджує значні обмеження до 23-ї години. Імпорт енергії не рятує. І щоб не допустити блекауту, маємо ці відключення. В областях, позначених червоним, ситуація критична. Ті, хто зараз у жовтій, тут споживання наближається до критичної позначки. «Укренерго» просить потужні прилади вмикати почергово. У зелених областях зараз найліпша ситуація, але економити маємо скрізь. Сьогодні, слухай, за ті 2 години, що світло з'явилося після 7-годинного відключення, я встигла зробити стільки справ, скільки раніше не змогла б і за кілька днів. І знаю, що так уже уміють всі українки. Тобі пощастило, бо я ті 2 години був не вдома, тому був без світла. Але насправді я зараз думаю, скільки ми зараз встигаємо і скільки будемо встигати восени та взимку, коли о тій же 16-й годині вже буде темно, а світатиме
ближче до 8 ранку. Ну і те, що без кондиціонера зараз якось можна обійтися, але ось без тепла взимку не обійдешся. Про це я вже й не кажу. А вода у висотках, а газові котли опалювання, а електричні плити. Як усе це заживити автономно? Яка потужність усе це потягне? І при цьому головно, як не спалити себе і сусідів. Відповіді на всі ці питання з'ясувала Ірина Кондрачук. Ольга Читайло гріє воду каструлями щоразу, коли вимикають світло. Каже, газовий котел ніяк заживити навіть від зарядної станції. Я почала підключати, 5 хвилин воно попрацювало і все видало помилку. І я зрозуміла, що в принципі до цієї зарядної станції мій котел він не конектиться, потрібно шукати якісь виходи. У цьому будинку на Київщині рішення, схоже, знайшли. Поки по всій країні генератори дерчать погодинно, на подвір'ї Катерини – тиша. Дизельний рятувальник, який гудів тут позаминулу зиму, більше не потрібен. Ми не знаємо, коли відключається світло. Ми не переживаємо, чи є паливо для генератора. Світло, воду, тепло у будинку на 200 квадратів тепер забезпечують 12 сонячних панелей. Найбільша потужність кожної – 420 Вт на годину. Якщо раніше ми максимально використовували електрику вночі, бо в нас тариф дві зони, день-ніч. Тобто зараз ми перелаштовуємося, щоб всі електроприлади використовувати в день десь з 12 до 3, коли піково йде сонце. На цю міні-електростанцію ми навідалися по обіді. На небі, де не де видніються хмари. Генерація 4 кВт в годину. З 5 можливих. 2,5 споживає будинок і електромобіль на зарядці. Решту гібридний інвертор закачує в акумулятори. Ємністю майже по 5 кВт в годин кожен. Панелі теж коштують гроші, хто не має змоги їх ставити. В принципі, можна зробити ось таку систему, інвертор, батареї. І накопичувати з мережі, коли світло є. Це однаково працюватиме і в тих, хто мешкає на поверхах. Ми йдемо до ситуації, де в кожній квартирі на рівні з там пральною машиною, ну, там бойлером, газовою плитою буде стояти ще й батарея. Батарея десь на 7-10 кВт-годин, яка дасть можливість домогосподарство нормально функціонувати там протягом доби, що найменше. І тут найважливіше, як обрати безпечно, аби не спалити себе і сусідів. Важливо зробити коректний розрахунок, подивитися на рівень споживання споживачів і під це підбирати вже рішення. В середньому настінний газовий котел потребує від 60 до 160 Вт на годину, пояснюють експерти. Точні цифри свого знайдете у технічному паспорті. Або ж споживання виміряє ваттметр. Ця розумна розетка стане у кілька сот гривень. Мій котел споживає, грубо кажучи, 100 Вт на годину. Я хочу, щоб він у мене працював 4 години від джерела безперебійного живлення. Тобто мені потрібно 100 Вт помножити на 4 години і розділити на напругу, яку він споживає, це 12 вольт. На коефіцієнт корисної дії ДБЖ або інвертора. За цим розрахунком ви отримаєте необхідну ємність акумулятора. Краще і простіше за все це взяти плазмові або літій-іонні, вони дорогі, да. Але ми не говоримо про свинцові, тому що це випарення. Не беріть автомобільні дешеві акумулятори, краще переплатіть. Розстрою всіх це надовго. Це як мінімум знадобиться ще найближчі 2-3, а можливо і більше років. До магазинів із зарядними станціями, генераторами шикуються черги. Ціни ростуть чи не щодня. Відтак, якісних пристроїв на прилавках все менше, особливо безперебійників. У нас є три основні види ДБЖ на ринку. Це резервні, лінійно-інтерактивні і онлайн. Онлайн найкраще підходить до газових котлів. Він постійно живиться від мережі і постійно генерує постійний струм змінний і віддає на котел. Тобто у нього немає жодних перепадів. Від стрибків напруги Катерина рятується із допомогою стабілізатора. Придбала, каже, ще коли заїхала в будинок. Тому що в мережі то 180, то 280. Виглядає це як хаотичні зигзаги, які повторюються і нагадують кардіограму. Як і для будь-якого організму, такі перепади можуть стати фатальними. Особливо для газового котла, бо це чутлива техніка. Все те, що стосується експериментів з газовим котлом і з зарядками, я наполегливо раджу користуватися послугами фахівців, котрі це вміють робити. Ольга саме викликала майстра, щоб з'ясувати, чому ж її зарядна станція не справляється. Котел є фазозалежним, і в нього не було по факту викофло, виходить дві фази. Йому не вистачало нуля. Так як ми одну із ліній занулили, то воно постало працювати.
Тепер кожна вилка і розетка на кухні підписані. Вдруг щось перепутається. Не дай Боже, отак от вімкну, тоді я спалю свою станцію. І так, за півгодини і 800 гривень дівчина отримала безпечне заживлення, гарячу воду і тепло в будь-яку пору. Працює. Хвилина минула дві, і в мене вже гарячі батареї. І я шкодую, що я цього не зробила раніше. Гріти квартиру у 36 квадратів – саме ця зарядна станція може протягом 4 годин. Це якщо працюватиме безперервно і на повну потужність. Та на зиму господарка планує вмикати котел хіба погодинно, бо батарея потрібна ще для інтернету і підзарядки гаджетів. Ірина Кондрачук, Данило Городецька, Олександр Решетніков, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. І щойно суд обрав запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку. І це цілодобовий домашній арешт на 2 місяці із носінням електронного браслета, який просила прокуратура. Сам Тищенко про вину заперечував, бідкався на безгрошів'я і просив повернути йому гроші, які у нього вилучили правоохоронці. Зранку детективи ДБР, нагадаю, вручили Тищенку підозру і провели обшук у його оселі. Народного депутата звинувачують у незаконному позбавленні волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Поліція вже встановила усіх причетних і одного учасника затримали. Ну, якщо протягом року ви маєте можливість свої 900 з лишком гривень тим українцям, які виповнилися 18 років, можете витратити їх за допомогою додатку «Дія». Закон, підписаний президентом, окрім механізму, що запускає отримання сертифікатів молоддю на книжки, передбачає ще й підтримку книгарень, субсидії на відшкодування оренди. Як це все працюватиме, Софія Москаленко зараз розкаже. 908 гривень на придбання книг незабаром зможуть отримати усі 18-річні українці. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Сповіщення про таку допомогу надійде у дії. Які саме книги обрати на виділені кошти, уже визначився студент Даниїл. Він читає і вдома, і дорогою на навчання, але, зізнається, на стипендію багато не придбаєш. Я одразу пішов у книгарню і почав обирати собі книги. Щоправда, перед хлопцем постав вибір. За кошти в дії він зможе купити або 2-3 книги у м'якій обкладинці, або одну велику ілюстровану у твердій. Я хочу купити собі про історію нашої України, саме про Київську Русь. Мені це подобається, тому і вона якраз тягає там 800 гривень. Готується зустрічати 18-річних покупців і у книгарні. Кажуть, маючи малий асортимент найпопулярніших закордонних і українських авторів. Чим можна зацікавити молоду аудиторію, уже придумали. От, наприклад, найпопулярніше фентезі зараз – це те, на що просто неймовірний ажіотаж. Це «Ребекка Ярос», «Четверте крило» і «Залізне полум'я» – друга її частина. А якщо людина не знає, що обрати, консультанти підготували міні-опитування, аби визначити вподобання покупця. Якщо вони ніколи не читали книжки, то які хоча б вони фільми дивилися, щоб зрозуміти людині, порадити роман, фантастику чи детектив. Нині до книгарні найбільше приходить саме молодь, кажуть працівники. Питають про романтичні комедії, фентезі і трилери. Помічають і сплеск цікавості до українських авторів. Вчора цілеспрямовано прийшов до нас молодий чоловік, йому 18 років. Він запитав, чи будемо ми брати участь в цьому проєкті. Водночас претендувати на отримання допомоги можуть лише ті 18-річні українці, які досягли повноліття у 2024 році, пояснюють в Інституті книги. Видавати допомогу розпочнуть уже з 1 липня. Будь-яка людина, зареєстрована в дії, отримує сповіщення, що така допомога доступна. І для її отримання треба буде підтвердити, що людина хоче цю допомогу отримати. На програму з держбюджету виділили 370 мільйонів гривень. Відтак коштів на літературу вистачить усім, запевняють в Інституті книги. А от витратити ці гроші, наприклад, на продукти не вийде. Зняти їх неможливо, вони існують тільки в безготівковому вигляді. Не можна буде зайти в будь-яку книгарню, а треба пересвідчитися, що ця книгарня включена до офіційного переліку і купувати тільки в них. Новий закон також передбачає субсидії для книгарень та видавництв, що компенсуватимуть оренду приміщення. Окрім того, планується, що кошти на літературу зможуть отримати ще й батьки новонародженої дитини. Однак ці нововведення почнуть працювати уже після закінчення воєнного стану.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини». Уже більше 20 міст від початку цього року об'їздив легендарний херсонський волонтер Григорій Янченко. Його більше знають як дядька Гришу. По всій Україні він збирає донати на ЗСУ і особисто відвозить воїнам на схід генератори, старлінки і дрони. Власне, він це робить від 2014 року. Відтоді він вже зібрав на українське військо більше 8 мільйонів гривень і не кинув цієї справи навіть в окупації. Рік тому ми розповідали вже, як волонтер робив це просто на очах у російських загарбників. Де дядько Гриша зараз? Давайте подивимося. Допомагає військовим, так? Дякую. Слава Україні! Що треба казати? Героям слава! Своїх херсонців він вирізняє з натовпу одразу, а вони і справді його. За плечима Григорія Янченка, або як його називають військові, дяді Гріші, майорить прапор, який земляки впізнають здалеку. Це прапор України, це прапор херсонські кавуни, є такий підрозділ, і це прапор їхній. Тобто тут, як кажуть, він зроблений на кшталт американського прапора, але з малюнками кавунів. Ми йшли, побачили земляка свого з Херсонщини давно, дядю Гришу знаємо. Також були в окупації, ми так само виїжджали, ми також на правому березі Дніпра, напроти Каховки. Ми так пишаємося, що у нас є такі незламні люди, от вони представляють нашу Херсонщину. На кріслі колісному Григорій Миколаєвич пересувається після поранення під час служби ще в радянській армії. Попри це, він вправно маневрує вуличками нових для себе міст і завжди під супровід українських пісень. Точно так, пригадує, їздив у 2022-му окупованими вулицями Херсона. В Херсоні їздив на по своєму маршруту, як кажуть, по вулиці Миру на Дніпровському ринку, то ти вранці виїжджаєш о 9-й там, чи о 10-й годині, і ти розумів, що ти їдеш, але ти можеш не повернутися. Тоді, каже Григорій Янченко, окупанти навіть кидали у його скриньку російські рублі. Випадково. Я під'їхав до людей, які там стояли, очікували. Вони мене так: Григорій Миколаївич, а що це було? Ну, я так говорю, ну, ви розумієте, мабуть, допомога орків для знищення орків. Зараз волонтер живе у Запоріжжі. Там зазвичай збирав гроші для українських військових. Та став помічати, донатів стає менше, тож вирушив у тур Україною. Я не можу іншим чином допомогу зробити. Сам не можу піти на фронт і знищувати ворога. Можливо, це краплинка в тій допомозі всієї України. Але я задоволений тим, що я своєю цією краплинкою допомагаю перемозі нашої армії. З початку року волонтер відвідав 18 міст. У кожному гостює по тижню. У Вінниці його прихистив ветеран АТО Дмитро Углач. Із Григорієм чоловік познайомився у Херсоні, коли виїхав туди з окупованого Криму. Я став помічати, як тут на площаді відрізнити корінних вінничан, да, херсонців. Вінничани підходять, просто кладуть гроші, жмуть руку, кажуть дякую. А херсонці співали тут цілуватись, обніматися, а потім кладуть гроші. За 10 років волонтерства дядя Гріша підрахував, зібрав понад 8 мільйонів гривень. А після туру Україною пішов рахунок і на 9-й. Зараз найнеобхідніше, каже, це дрони, старлінки й генератори. Після Вінниці волонтер повернеться у Запоріжжя, закупить усе необхідне і повезе військовим на фронт. А потім знову рушить у мандри новими для себе містами. За 10,5 років. І в такому віці дуже втомлюєшся, але ти розумієш, що напередку там іще складніше. Без вихідних, без прохідних працюєш задля того, щоб звільнили нашу Україну, і вона зацвіла. Херсон, Херсон!
жіночі сниться. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Сміливість, завзяття і віра в перемогу – це те, що наближає нас кожен день до мирного життя. І до життя у євроспільноті. Старт чому ми сьогодні офіційно отримали. І ще раз нас усіх із тим вітаємо. Тихої вам ночі і спокійного дня. Світла вашим оселям і слава Україні! Героям слава!